Привіт усім. Важко все. Все важко, роботу важко знайти, жити важко. Чого ніхто не підписується на мій канал? Здоров'я ніякого нема. Все важко. Може хто би чимось задонатив. Хоча я думаю, без поняття, хто може давати донати такій людині, як я. А все важко. Слів, навіть думки в голові, і то важкі, як свинець. Свят взагалі не було. Взагалі нічого не було. Нічого нема. Підписуйтеся на мій канал. Та і все. Ось така біда.